Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас» Скворцова. Завдання буде під номером 3. Досліджуємо одиницю вимірювання довжини – дециметр. Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. Поміркуй, чи зручно вимірювати довжину ноутбука в сантиметрах. Якщо незручно, то можна використати більшу одиницю вимірювання довжини, наприклад, 10 сантиметрів. Ну що ж, давай подивимось. Ось такий у нас є ноутбук. І, наприклад, ми з вами приблизно, наприклад, взяли і почали вимірювати наш ноутбук. Але чи вдобно нам вимірювати у сантиметрах? Наприклад, давайте ширину. Наприклад, ми припустимо, що ширина нашого ноутбука 10 сантиметрів. Чи можемо ми вимірювати це? Чи зручно нам вимірювати? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, а можливо там більше буде. Не дуже зручно. Тому можна використати більш зручну одиницю вимірювання, більшу, яка називається дециметр. Один дециметр – це 10 сантиметрів. Чому так? Ось він один сантиметр наш. Так? Він складається з 10 поділок. Це один сантиметр. І от саме 10 сантиметрів прийнято називати один дециметр. Це те ж саме, що ми говоримо про круглі числа та десятки. Ми знаємо, що один десяток – це 10 одиниць. Так? Але як замінюють круглі числа десятками? Ми бачимо, що в кінці 0, то ми вже замінюємо на слово десяток і дивимося, яке число перед цим стоїть. Тут так само ми бачимо сантиметри, і якщо в кінці стоїть 0, то ми 0 наш і сантиметри замінюємо на слово дециметр. І ставимо, скільки ось перед нулем у нас стоїть, одиничка. Тобто 1 дециметр. І якщо ми говоримо про ноутбук і говоримо, наприклад, ширина ноутбука 10 сантиметрів, можемо і так сказати та написати, але зручніше буде написати 1 дециметр. Згодні зі мною чи ні? 1 дециметр. Ось і все. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну, а якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь до наступного завдання.